зараз, вот я думаю, коли дивлюся на цей наш прав, які наші люди будуть працювати. Понад 4 роки тому я заявив, що тут триватиме родини. Тепер це не так важливо, в якому контексті і слова були сказані. Неважлива і образність цієї заяви. Люди сприйняли її як можливість завершити війну. Дуже хорошо. Я шкодую, що родив залишені. Я щиро перепрошую, що подав надію, яка не збулася. Прикро, що дав обіцянку, яка не справа. І прошу за це. Це для мене дуже серйозний урок попереджень і відповідального ставлення до своїх слів, до своїх обіцянок. Це не усвідомлював реальної глибини тієї катастрофи. Тої катастрофи, яка сталася ще до війни. Українська війська, українську армію знищили, роззброїли, роздягли, розікрали, розтащили. Знаєте, хто з нас ситуацію розглядав, як запал сепаратистів? 14. Так штучно, до цього не було ніяких приводів, так організований з Москви, так нею профінансовано, так озброєно, з розвою боргу. Але все ж таки сам. Але що з Богом стало зрозуміло? Це як і не закрити. Це чергова повномасштабна російська, українська. Ми швидко зібрали в кулак всі наявні на той момент ресурси. За лічені тижні звільнили від бойовиків величезну частину Донбасу. Десятки міст, сіл, селищ, мільйони людей були звільнені. І це сталося саме тому, що АТО реально наблизилися тоді до переможного фіналу. Росія в серпні терлася на території України вже своїми регулярними підводами. Це вже докорінним чином змінило військово-стратегічну ситуацію. І всі наші розрахунки щодо ресурсів, щодо часу, щодо інтенсивності операції, буде зруйнований. Шлях був і є до цього дивитися. Цей шлях дуже простий. Нам з вами спільно, дорогі українці, будувати сильну армію, стати тривати оборону свободи, набирати чисельніші збройні сили Росії. Причому не лише на Донбасі, а на величезному периметрі кордону з Росією. І друге, заручитися міжнародною підтримкою і забезпечити санкційний режим, який трохи вправляє мозок агресору і стримує. Те, що я прошу наших партнерів єдності в усьому світі і солідарності з Україною.